Надія Поляк-Збережан проводжає до табору двох синів Артема та Станіслава. Цей табір Барвінок в Зборівському районі, ми їдемо перший раз. Ну, діти все одно в захваті їдуть. Не знаю, як, з яким з настроєм повернуться, але їдуть веселі. Ми за путівку нічого не заплатили. Діти в нас мало забезпечені, і старший син в мене відмінник. І по цих даних вони так безкоштовно їдуть. Син Надії Поляк Артем розповів. Мені в таборах подобаються екскурсії, харчування, заходжу багато друзів. Молодший брат Станіслав продовжує. Хочу зустріти нових друзів, ну, як правило, поплавати ще й в басейні. Басейн моє улюблене. Хочу подивитися, які там кімнати. Михайло Старко, директор Бережанської обласної школи-інтернату з поглибленим вивченням трудових дисциплін, відправляє до Барвінку трьох своїх вихованців. Наші дітки перший раз їдуть в той табір, але попередньо перед тим я мав можливість познайомитися з табором, з умовами проживання, перебування дітей. Я залишився дуже задоволений і приємно вражений, що в сьогоднішній такий складний час вони мають можливість так якісно подати послуги. Найстарший семикласник Василь Болюх розповів, як готувався до поїздки. Я собі дав трохи. Одяг, взуття, взяв собі трохи, собі взяв ще навушники, щоб слухати трохи на мосику. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей пільгових категорій в 5 закладах області, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. З обласного бюджету саме для оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 7 мільйонів 388 тисяч гривень. От, крім того, є кошти місцевих бюджетів, це бюджети об'єднаних територіальних громад, бюджети районів, бюджети міст обласного значення, це також більше 7 мільйонів гривень саме на оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій. Загалом цього року у Тернопільській області 9 заміських оздоровчих таборів прийматимуть дітей на оздоровлення та відпочинок. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини.